Інцидент трапився посеред білого дня. Студентки поспішали з гуртожитку на пари. Дорога до університету пролягає через цей парк. Та раптом вони помітили, як з кущів за ними хтось спостерігає. Дівчата спершу зніяковіли і навіть хотіли пройти повз. Чоловік років 35, ну так приблизно більш-менш, був одягнутий в чорну куртку, чорні штани. Застали ми його вже на самому процесі. І тут терпець увірвався. Це вже нам просто накипіло, і ми хотіли проучити його, щоб більше такого не було. Тому що тут гуляють батьки з дітьми, так само вихователі приводять дітей в садочку, діти збирають букетики, вивчають дерева. Уявляєте, тут між деревами стоїть такий дядько. Чоловіка одна з дівчат почала знімати на телефон. Він став тікати, але від студенток факультету фізичного виховання далеко ж не втечеш. Збочинця гамселили буквально на ходу – сумками, гілками, а на додачу – добрим словом. Цей ролик подружки виклали в мережу, і миттєво він здобув шалену популярність. Понад 15 тисяч переглядів буквально за кілька годин, сотні коментарів і усі схвальні. У мої студентські роки там розважався збочинець. Може, то його онук? Але молодці, треба було би ще рюкзачком в голову пару раз. Найстрашніше, що там ходять діти. Подружки навчаються на третьому курсі. Усі спортсменки, майбутні тренери. Одногрупники-хлопці такого від дівчат не чекали. На них, кажуть, принаймні ніколи не кидались. Я від неї такого не очікував. Вона в моїх очах завжди була спокійною. Наших дівчат ні збочинцями, ні грабіжниками, нічим наших дівчат не злякає. Вона така бойова, весь час може з хлопцями поспорити. Зодночасно являється дуже доброю людиною, тому від неї ми цього очікували. Факультет фізичного виховання і спорту, розумієте, всі підготовлені нормально. Я не думаю, що там якийсь хлопець її перестрашив. Якщо я за що чоловіка вбити, то чому би ні? Одногрупниці вчинок дівчат повністю підтримують, бо біля їхнього гуртожитка облюбував собі місце уже не один збочинець. Він стоїть і цей свій у них скаже, тим, що мама народилась, тим він це. Там їх багато, є мужики. Ми не знаю, вже трьох зустрічали різних. Є один, який з діду, другий такий вже трохи молодший, і ще один, двоє на велосипедах, що їздять. Ми вже їх доганяли, вже каміннями кидали. Психологи кажуть, поведінка дівчат була, в принципі, правильною. Ексгібіціоністи здебільшого отримують насолоду від переляку людей. А отже, треба не боятися збочинців, а привселюдно їх провчати. Можна піти від зворотнього. Не злякатися, а засміятися. Бути спокійним, впевненим в собі. Вони не отримують винагороди, вони не отримують задоволення. За вуличне збочення в Україні карають як за дрібне хуліганство. Але притягти навіть до такої відповідальності ексгібіціоністів практично неможливо, бо переважна більшість з них психічно хворі, а значить неосудні.